Ми повертаємося до Одеси. Там триває пошуково-рятувальна операція. Внаслідок влучання в 9-поверхівку російського дрону зруйновано під'їзд будинку. 5 людей загинули, ще 8 постраждали. Під завалами попередньо може бути ще до 11 осіб. Як просувається розбір руїн, дізнаємося від Вікторії Журавської, прес-секретарки ДСНС Одеської області. Вона знову доєднується до нашого ефіру. Пані Вікторія, я вас вітаю. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на місці влучання російського безпілотника? Як проходить рятувальна операція? І що відомо про тих, хто перебуває під завалами? Продовжуються роботи по розбору завалів наразі та демонтажу елементів конструкції, які завалилися. За інформацією, на даний час виявлено вже 5 осіб. З них одна дитина. Психологи наші надають зараз допомогу людям, які звертаються до них. Рятувальники працюють, знову ж вони таки розбирають завали. Важка техніка також розбирає плити. Працюємо зараз на місці в пошуках ще людей, які можуть знаходитися під завалами. Пані Вікторія, раніше ви мені казали, що під завалами можуть знаходитися до 12 людей. Ще от одну людину, як ви сказали, вже виявили рятувальники, знайшли. А скажіть, будь ласка, можливо, є у вас інформація серед тих, хто от зникли, і, можливо, під завалами, чи є діти? За попередньою інформацією, так, під завалами можливо ще знаходитись діти. Можливо, так. Скоро на вулиці вже потемніє. Як далі проходитиме рятувальна пошукова операція? Вже наразі підвезли світло. Як тільки буде вже темніти, рятувальники розставлять світло так, що буде як вдень. Роботі це не буде заважати. Робота пришвидшується тим, що багато рятувальників. Вони все скомпоновано, залагоджено, працюють, розбирають. Вже навіть відвезено понад 700 тонн конструкції, елементів, які обвалилися. Пані Вікторія, а хвилини тиші, які проводять під час розборів завалів, дають результати? Можливо, чути якісь звуки, можливо, чути людей? На жаль, не дають поки ніяких результатів. Але працюють кінологи ДСНС, собаки, вони шукають, де можуть знаходитись тіла людей або самі ж люди. І так вони з допомогою хвилини тиші, ми можемо почути, в якій траєкторії можуть знаходитись на даний момент особи, яких шукають. З вашого досвіду, скільки людина може перебувати під завалами, враховуючи погоду сьогоднішню? Враховуючи погоду, ви розумієте, що плити впали, перекриття впало, і людина довго не може витримати. Таке навантаження, яке зараз знаходиться на траєкторії цього будинку, цього під'їзду, який завалився від удару цих російських. Дякуємо вам дуже, пані Вікторія, за цю інформацію, за те, що ви, не дивлячись на плідну роботу, знаходите можливість доєднатися до нашого ефіру. Дякуємо вам. Я нагадаю, це була Вікторія Журавська, прес-секретарка ДСНС Одеської області. А далі новини про найголовніше. На тепер вже готова розповісти Анастасія Даугаля. Опісля марафон продовжить Олександр Просян.